22 травня відбувся 19-й міжнародний турнір зі спортивної гімнастики. Організатором виступила олімпійська чемпіонка Стела Захарова. Ну, а найцікавіші подробиці ви побачите із нашого матеріалу від Наталочки Чинталян. Франція, Вірменія, Латвія, Монако, Ізраїль, Україна, Індія та Казахстан. Це далеко не весь список учасників, які прийняли участь у 19-му міжнародному турнірі зі спортивної гімнастики. Організатором змагань виступила олімпійська чемпіонка Стела Захарова. Дуже серйозні приїхали ребята, дуже серйозні. Приїхали національної збірної команди з своїх федерацій, з своєї країни. І аналогів такого мероприятия в світі тяжелі, дуже тяжелі, нету, тому що юніори і сеньори. Замала популяризація спорту в Україні зараз є основною проблемою, тому міжнародний турнір приймає меншу кількість країн та глядачів в залі. Але варто відмітити те, що ці змагання проводяться за підтримки КМДА. Всім конкурсантам дарують спонсорські подарунки. Також було проведено розіграш 24 комплектів медалей. А найголовніше – можливість зарахування міжнародної кваліфікації до загального балу Кубків Європи та світу. Всі розходи плюс ко всьому ми беремо на себе. І питання, і проживання. Такого нету в світі. І от я сиділа і ще обсуждала. Я говорю, ми подивимося по динаміці росту нашого бізнесу і нас на наступний рік. Якщо вийде, я би дуже хотіла ввести все-таки призовий фонд. Змагання проводилось блоками. Гімнасти виходили одночасно на дві різні по видах змагань платформи. Кожен з них старався показати свої вміння в довершеному стилі. Кожну неділю проводились контрольні тренування, коли ми тренерам все показували на здачу. Ну, десь за місяць до цих змагань ми постійно як здавали все на оцінку. І про наставлення тренерів теж не забули. Підтримував нас, сказав, що все вийде, щоб ми ні в якому випадку не розстраювалися, що все буде добре. Журі в цьому році поділили на дві групи. Одна з них була фактично поряд з глядачами. А от серед людей в залі можна було зустріти багато молоді та дітей, що не могло не тішити. Ми хочемо, щоб як можна більше уваги привлечь наших українців, дітей, щоб вони прийшли, потім завтра побіжали на спортивні площадки. Це ж совместна робота всіх нас. Підсумовуючи, у 19-му міжнародному турнірі зі спортивної гімнастики прийняли участь 127 конкурсантів з різних країн. У командній першості чоловіків перше місце здобула Україна, друге – Італія, третє – отримала Вірменія. У групі жінок першість отримали французи, друге і третє місце поділили між собою українки. Наталія Чинталян, Олег Стойчик, Правда тут лайв. Шановні глядачі, а ми настільки вас любимо і не хочемо розлучатися з вами надовго, що чекаємо вас на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Ну і також, щоб не пропустити найцікавіший та найсенсаційніший матеріал, потрібно увімкнути дзвіночок.